Всім привіт! Ви на каналі Жеміч, я третій дивізіон вперше. Начнемо, давайте коротенька історія. Я почав грати в FIFA з 22-го року, березень, тобто під кінець 22-ї FIFA. Там максимум 5-4 дивізіон було, не більше, особо я не парився, мені не було не цікаво грати. В FIFA 20 аналогічно, я по 4-й дивізіон, мені не цікаво було грати ті діви, ну то не то. В FIFA 24 аналогічно, в мене немає такої фішки апати дивізіону, це вся херня собача, я не знаю, для чого його апати. Но тут в мене якась появилася мотивейшн. Осталося там стільки було 13-14 днів до кінця сезону, і я був на останньому флешки і думаю про працю, і думаю такий, ну блін, давай попробуємо апнути. Такий туповий калкін, так кажуть. Мені це вдалося не з першого разу, хочу вам сказати. Тобто я апав за 2 дні, я апав з першого, ну, з останнього флешка до третього дивізіону за 2 дні. Перший день в п'ятницю я виграв з 9 каток тільки одну і дві нічиї, і все це не програв. І в суботу, да, в суботу я апнув на ізамбичах. Побачите, перший річквіт, другий жорсткий камбек, я виграв 3-2, потім 3-5 програю і 6-5 виграв. І матч за третій дивізіон. Я виграю, і гра в мене бам, нагнула, я програв. Побачите, там, які там будуть голи в СОПа. Окей, откинула мене далі. Знову перша гра річквіт, СОПа, він ліває. Друга річквіт, СОПа, він ліває. Тому що я кібермашина, йопте, головно шучу. І матч за третій. Він то абсолютно був нелегким, гра мене душила моментами, але я справився, тому прямо на переліда, йопте. Пишіть, в якому дивізіоні в коментіках. Давай, дядя, лівай з позором. Бач, не йде картка. Спасибо. От, не йде картка, лівай з позором, та й все. Я знаю, що репить. Що скрив, зараз скрив, мене викине з гри. Два рази за матч, два рази матч камбека. Це вам не муку пердіть. Один і восім. Ти знаєш, 1,8 КСК була? То не Соурс була, а 1,8. Ой, не 1,6, а 1,8. Я грав 1,6, а... Существує 1,8. Як він це забив? Такої медальки нікого немає, по факту. Я не знаю, де ти Фодора взяв. Такий цей пас був. Це пас був, гра! Ну що ти даєш якісь тупорилі паси? Ну ти мене бісиш! Це гол, да? Така кончена гра, Лік, така кончена гра. Ну просто зараз убога гра. Петушара. Ух ты, как нет! Сава! Спасибо, игра! Спасибо! Спасибо! Просто от души, спасибо! Спасибо, дядя. Спасибо, дядя. Прям бачу, що слівне, він все слівне. Він бачить, що у нього нічого не виходить. Дивіться. Бачите? Це читаємо. Ну, гра прям зараз прям дає грати. Це вже другий річ квіт підряд. Ну що, пожелайте мені удачі, йоп. Гімаса ставчик. Гіма манюнічка. Ой, ти повинен був забирати м'яч.
Все свои кончені, ема. Диви. Фух. Тепер можеш лівати, дядя. Тепер можеш лівати з позором. Лол. Лол кек чебурек. Чекекекович. Лол кекович. Лол кекович. Нема офсайда? Ну да, ну тут да. Ну я вже вратаря подвинув, а я не зреагував. Пенгальті, це пенгальті рефері, what the fuck? Чи штрафний, чи що там було? Я не замітив, де було. Наші пенгальті. Яка Сава, алло! А чо Сава біля пенгальті? Я не замітив, я думав, то Рібері. Яка Сава, ви що, демони, чи що? Хто це таке придумав Сава біля пенгальті? На базу, блин, дядя. Что с лицом нахер? Что с лицом? Дядя Женя выпить в третий дивизион, блин. Туда. Почище. На базу, блин. Малая канджи, я блин. Шестрый, блин.